этим. Згідно ісландської традиції, розгоріння починається, як тільки сонце сіло. Зараз я прочитаю азан. Азан читається в напрямку кибли. Кибла – це напрямок, на який моляться мусульмани. Символічним є те, що кибла у нас тут, в Україні, вона в напрямку Криму. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ля Аллахумма я мусульман, я сайя, азим аль-ахзаб. Аллахумма хусимхум ва зальзилхум. О Аллах, який дарував писання.